23 травня, 1181 день анексії Криму. В ефірі «Заман». Я Єлизавета Цареградська. Вітаю вас. Число загиблих від вибуху в Манчестері зросло до 22. Серед них є діти. 59 осіб отримали поранення від вибуху, який стався наприкінці концерту співачки Аріани Гранде в англійському Манчестері в понеділок. Про це повідомив представник поліції на брифінгу, передає BBC. У поліції підтвердили, що серед загиблих були діти. Поліція заявила про теракт. Здійснив теракт смертник, який проніс на стадіон саморобний вибуховий пристрій. Відповідальність за теракт взяла на себе терористична організація «Ісламська держава». Українців серед постраждалих немає. Про це повідомляє Міністерство закордонних справ України. В настоящее время мы рассматриваем произошедшее как теракт до получения новой информации. Мы тесно работаем с Национальным отделением полиции по борьбе с терроризмом и с разведкой Великобритании. Это, безусловно, очень ответственный момент для нас всех. Мы делаем все, что в наших силах для поддержки пострадавших. Рік без Ервіна. Документальний фільм про викрадення Ервіна Ібрагімова покажуть завтра, 24 травня. Рівно рік тому його викрали невідомі у Бахчисараї. Також під посольством Російської Федерації у Києві пройде акція, організатори якої мають намір привернути увагу до насильницьких викрадень у Криму. Наші журналісти розкажуть про те, як це відбуватиметься. У Києві пройде флешмоб «Щасти» на ЗНО, щоб підтримати абітурієнтів. Сьогодні вони складають перший іспит – українську мову та літературу. Флешмоб запустили у соцмережі Facebook. Колишні учасники тестування поділяться своїм досвідом складання тестів і підбадьорять цьогорічних учасників ЗНО. Під школами, де проходитимуть тестування, зберуться цілі групи підтримки, де будуть студенти, музиканти, представники різних професій і навіть молодші школяри, для яких тестування ще попереду. В цьому році на ЗНО зареєструвалися біля 240 тисяч осіб, з них 740 – це абітурієнти з окупованих територій Донбасу і Криму. Минулого року бажаючих здати ЗНО було на 30 тисяч осіб більше. Про те, як буде відбуватися флешмоб, дивіться в наших денних та вечірніх випусках. Злива паралізувала автомобільний рух в окупованому Сімферополі. В місті випало до 200% місячної норми опадів. Очевидці пишуть, що серйозно підтопило райони вулиці Глінки, готелю «Москва», залізничного вокзалу. Як повідомили у мерії кримської столиці, влада не спроможна нічого вдіяти для спуску води, тож чекають, що вона сама зійде. $30 на місяць. Таку підтримку отримують кримсько-татарські студенти та школярі, які вимушені були покинути Крим. 60 дітей та підлітків виберуть представники меджлісу кримсько-татарського народу. Допомогу збирає кримсько-татарська діаспора в Турції. Потенційні спонсори зібрались за сніданком. Подробиці в сюжеті Еміне Халіл. Кримсько-татарська спільнота Туреччини підтримувала студентів з малозабезпечених сімей на півострові до окупації. В цьому році традицію продовжили. Як ви знаєте, продовжується окупація Криму Росією. У наших співвітчизників, які там, є сім'я, діти. Вони повинні отримати освіту. Оскільки чисельність нашого народу невелика, рівень освіти у народу повинен бути високим. В Туреччині велика кримсько-татарська діаспора. Ми повинні підтримати тих, кого колись залишили в Криму, хоча б стипендіями. Я приймаю участь у цій акції, тому що Крим – це земля моїх предків. Наш прямий обов'язок – дати освіту дітям наших співвітчизників та братів. До окупації зібрані кошти роздавали у Криму. Цього разу організатори вирішили підтримати тих, хто змушений був покинути батьківщину. Це будуть діти, яких рекомендує кримсько-татарський меджліс. Вони будуть відбирати та оповіщати нас. Головні критерії стипендіантів для нас – діти мають бути учнями, бути з малозабезпечених сімей і підтримувати погляди кримсько-татарського меджлісу. Для бажаючих взяти участь в акції ми підготували і роздаємо ознайомчі брошури, відправляємо повідомлення на мобільні номери, також повідомляємо через наш інтернет-сайт. Щомісячно 60 школярів та студентів, яких відібрав меджліс, будуть отримувати $30. Контролювати процес відправки та отримання матеріальної допомоги буде стамбульська спільнота кримських татар. Еміне Халіл, Владлен Мельніков, Заман, АТР Стамбул.
Наразі це все. Далі в ефірі програма «Бугонь». Наступний випуск «Заман» з Іскендером Меметовим дивіться о 17-й годині. Бути у курсі останніх новин ви можете, придбавши підписку на телеканал АТР на нашому сайті. Ваша підтримка важлива для нас. Залишайтеся з АТР.